Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий». Працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Не тільки кермують, як транспортники Дніпра озеленюють місто. Сьогодні будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іван Васючков. Пане Іване, вітаю вас у нашому прес-центрі. Дійсно, у квітні популярними стають масові проєкти озеленення планети. Не стоїть осторонь Дніпро і, зокрема, приєдналися до екоакції «Сфера транспорту». Розкажіть, будь ласка, більш детально про залучення перевізників до озеленення. Насправді це традиція, яка є серед автотранспортних підприємств дуже давно, але довгий час вона так залишалася в тіні, скажімо так. І дуже багато дерев, які зараз наші люди бачать в тупіках, вони також посаджені саме водіями або керівним складом автотранспортних підприємств. Часто до цих акцій долучається і департамент транспорту, тому що для того, щоб посадити дерева на якійсь громадській території, потрібні дозволи від департаменту благоустрою. Тобто ми стаємо таким мостиком для автотранспортних підприємств задля цих акцій. Так сталося і в цьому році. До нас вийшли автотранспортні підприємства, які запропонували посадити по місту близько 450 дерев. Тобто це на кінцевих зупинках, на проміжних зупинках, біля проміжних зупинок і таке інше. Чому для департаменту транспорту є важливою участь у подібних екоакціях? На жаль, озелененню міста довгий час, з початку 90-х років, дуже мало уваги приділялося, тому зараз, там, постаном на 2015-16 рік, ми бачимо, що дуже багато фаунтних дерев, які хоч і великі, але вони вже потребують заміни, скажімо так. І зараз, останні 3-4 роки, ми дуже активно займаємося саме заміною цих фаунтних дерев, для того, щоб наше нове молоде покоління, воно також вже бачило великі дерева, але які б молоді, здорові, та простоячі там 20, 30, 40, 50 років. Ви сказали, що є, це вже є традицією такі дії. Чи підраховували ви, скільки взагалі було висаджено дерев за весь цей час і скільки вже років поспіль проводяться подібні акції? Вони проводяться досить давно, тобто більше 10 років, але я ж кажу, що вони залишалися в тіні. Зараз вони, можливо, стали більш глобальними, тобто більшу кількість дерев висаджують кожного року. Так, щоб сказати, дуже активну фазу, ці висадки вони перейшли близько 3 років назад. Це 2018-2019 рік, коли вже долучилися і працівники департаменту транспорту для дозеленення саме кінцевих та проміжних зупинок. Які перевізники брали участь в озелененні? Майже всі. Тобто майже всі з 15 автотранспортних підприємств, які працюють на маршрутах міста, вони в тому чи іншому виді приймають участь. Тобто дехто висаджує по 5, по 10 дерев, дехто по 20, по 40 дерев, в залежності від кількості особистого складу або кількості маршрутів по місту. Наприклад, на тупіках на житловому масиві «Перемога», це провулок Добровольців, та на житловому масиві «Тополя» цього року ми висадили 60 дерев загалом. Дякую за відповідь. Ви вже зазначили, що висаджували дерева на тупіках, біля проміжних зупинок. Розкажіть, на яких конкретно локаціях були висаджені дерева і які саме дерева це були? Обов'язково перед тим, як висаджувати ті чи інші дерева, зараз, останні роки, ми спілкуємося з нашим профільним комунальним підприємством «Зеленбуд». Тобто вони радять нам, які саме дерева, якої висоти висаджувати на кінцевих зупинках, тому що треба розуміти, що зовсім молоді дерева, в них дуже невеликий шанс вижити, скажімо так, тому що вони потребують додаткового уходу за ними. Тому обов'язково ми спілкуємося з Зеленбудом. В цьому році ми більш за все висаджуємо клени, каштани та рябіни. Скажіть, хто взагалі відповідає за належний стан зупинок, за їх догляд та утримання в нормальному санітарному стані? За самі зупиночні комплекси відповідає наше профільне комунальне підприємство, зараз це транспортна інфраструктура міста Дніпро, а за санітарний стан навколишньої території, відповідно до договорів, відповідають саме автотранспортні перевізники, але, на жаль, не завжди вчасно прибираються такі території. На деяких зупинках також є так звані інвесторські зупиночні комплекси, за чистоту навколо яких відповідає торгова площадка, що розміщена на них. Як я розумію, озеленення міста конкретно від транспортної інфраструктури – це ініціатива перевізників. За чий взагалі рахунок було її реалізовано?
Всі дерева вони висаджуються виключно за рахунок автотранспортних підприємств, якщо це йде за ініціативою саме автотранспортних підприємств. Частину дерев також висаджують наші муніципальні підприємства, тобто ці дерева, які закуповуються за бюджетний рахунок, вони висаджуються на території або навколо території наших муніципальних підприємств. Ми знаємо, що дуже багато по місту муніципальних підприємств та їх територій, наприклад, наше депо метрополітену, там зараз вже такий квітучий сад, скажімо так. Тобто кожен рік вони висаджують від 20 до 50 дерев, особливо коли є якісь юбілейні дати, тобто 20-річчя, 25-річчя Дніпровського метрополітену. Також дуже активно залучаються до суботників, тобто до прибирання територій та до висаджування зелених насаджень наше комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт». По місту у нас розташовано два тролейбусних депо, одне трамвайне депо, управління електротранспорту та дуже багато інших споруд та будівель, що належать електротранспорту. В цьому році вони також залучаються і близько 500 дерев будуть висаджувати. Тобто, якщо казати загалом про транспортну галузь міста, то загальна цифра по минулому року це близько 1100 дерев. В цьому році ми плануємо висадити близько 1400 дерев, частину з них цієї весни, частину восени. Тобто деякі дерева вони потребують висадки або весни, або восени, або влітку. Тобто ми це також враховуємо, консультуємося з спеціалістами по висадці. Дякую за відповідь. Окрім цього, окрім того, що ми проговорили про озеленення міста, департаментом транспорту та транспортної інфраструктури було ініційовано проведення дитячого конкурсу. Що це за конкурс і як взяти в ньому участь? Розкажіть. Так, ми також намагаємося заохочувати наших юних дніпрян. Це саме конкурс дитячого малюнку під назвою «Весняний автобус». Взяти участь в ньому дуже легко. Минулого року ми проводили загалом конкурс по транспорту, тобто кожен малюнок можна було надіслати на нашу пошту, електронну пошту, та у разі перемоги отримати призи. Вони такі, може, не дуже цінні, але заохочувальні, скажімо так. В цьому році тема «Весняний автобус», тобто ми пропонуємо нашим молодим дніпрянам намалювати малюнок весняного автобуса, надіслати нам на електронну пошту, потім відбудеться голосування на нашій Facebook-сторінці і переможці отримають призи. Які саме призи отримують переможці? За перше місце це 3D-пазл, дуже така зараз модна штучка, скажімо так. За друге місце це настольна гра «Подорож Україною», і за третє місце «Подорож Європою». Це дуже такі цікаві, розвиваючі ігри. Що ж, будемо сподіватися, що дійсно наші юні дніпряни залучаться до конкурсу. Ми, у свою чергу, не можемо оминути карантинну тематику. Як сьогодні працює транспорт Дніпра в умовах карантину і чи очікуються якісь зміни найближчим часом? Станом на сьогодні у нас ситуація більш-менш стабілізувалась, тобто на початку карантину дуже багато водіїв вони відмовлялись виходити через те, що заробітна платня при таких умовах вона суттєво скоротилась. На сьогодні у нас працює по місту близько 980 автобусів, тобто кількість збільшилась на 10% відповідно до початку березня, та близько 320 одиниць електротранспорту. Тобто транспорт працює, може, і не в штатному режимі, але дуже в гарному режимі відповідно до карантинних вимог. Якщо проаналізувати результати рейдів, наскільки свідомо дніпряни сьогодні підходять до перебування в громадському транспорті? Перший тиждень після того, як було об'явлено про додаткові обмеження карантинні, дуже сумлінно всі, тобто були в масках, водії в масках, і по кількості місць відповідно все було. Зараз, на жаль, бачимо картину, що трохи розслабилися наші містяни, тому ми відновляємо рейди, але в більш жорсткому та більш масовому режимі з цього четверга, тобто завтрашнього дня, будуть сумісні рейди як представників департаменту транспорту, муніципальної варти, провільних автопідприємств та національної поліції. І може доходити до того, що людей, які знаходяться в салоні без маски, але з маскою, наприклад, в кармані, їх будуть просто висаджувати для складання адміністративного протоколу. Тобто люди будуть не тільки втрачати дуже велику кількість часу через те, що їх висадять і потім будуть затримувати для складання адмінматеріалу, але ще будуть складнощі з штрафами.
На яких маршрутах сьогодні зустрічається найбільше порушників? І ми проговорювали це, і все ж таки все ще раз продублюйте, як порушників штрафують, як карають, скажімо так. За відсутність маски в перший раз штрафують на 170 гривень, при повторному від 340 до 510 гривень. Якісь маршрути окремо дуже важко сказати, тобто ситуація більш-менш рівномірна, тобто на якихось маршрутах є, там, є 1-2 автобуси, які ми фіксуємо, майже на кожному маршруті таке відбувається. Тобто зараз наші рейдові перевірки показують, що трохи люди розслабились, тому ми вважаємо, що потрібно трохи посилити контроль із залученням національної поліції. Зараз я повторюсь, чи плануються якісь зміни найближчим часом? Зараз змін жодних не планується, тобто якогось послаблення або навпаки ужесточення карантинних заходів зараз не буде. Зараз ми бачимо, що ситуація саме по місту Дніпро, вона більш-менш стабілізувалась, і динаміка по кількості захворювань та по кількості людей, що знаходяться на стаціонарному лікуванні, вона потроху зменшується, але це не каже, що можна якось послаблювати карантинні міри, тому що вона все ж таки більше 2500 у нас за тиждень виявляється нових випадків коронавірусу. Але якщо казати в межах України або навіть в межах Дніпропетровської області, то ми бачимо, що ті обмеження, які ми зараз, і той контроль, який ми зараз створюємо на маршрутах міста, він дає свій ефект. Але епідеміологи прогнозують, що зараз ми ще не знаходимося на піку захворюваності, що пік приспаде на другу-третю декаду квітня, а може навіть затроне і травень. Тому ми зараз будемо найбільше контролювати, задля того, щоб вже у травні ми змогли потроху послаблювати карантинні обмеження. Скажіть, чи справляється транспорт з щільним пасажиропотоком і як саме? З щільним пасажиропотоком, на жаль, наш громадський транспорт навряд чи зможе повністю в повному обсязі справитись, тому що локдаун показав, що жодне велике місто світу, воно не було готове до таких обмежень. Не то, що Україна, а навіть у всьому світі є проблеми, скажімо так, для пасажирів добратися вчасно, як у докарантинні часи. Але ми бачимо, що в середньому кількість часу, що витрачають пасажири, вона потроху зменшується. Найбільше завдяки тому, що ми змогли все ж таки розтягнути годину пік, прибравши частину пасажирів з години пік на міжпіковий час, тобто з 10 до 15 годин. А можливо, є якісь конкретні маршрути, де така ситуація, ну скажімо так, є доволі нестабільною? Виокремити дуже важко. Тобто більш-менш ситуація, як в середньому по лікарні, скажімо так. Тобто в середньому всі маршрути міста, вони більш-менш справляються. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили з спеціалістом департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іваном Васючковим. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Говорили про те, як транспортники Дніпра озеленюють наше місто, про те, який сьогодні стан транспортної інфраструктури у зв'язку з карантинними обмеженнями, а також поцікавилися щодо дитячого конкурсу, який зараз проводиться департаментом транспорту. Що ж, з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не примикайте!